Все, як було 28 років назад, нічого не помінялося. Ніна Павловська показує будинок у селі Виноградівка, де народилася. Сюди жінка переїхала з окупованого росіянами Херсона. Там до окупації жінка прожила 51 рік. Каже, з приходом росіян почалися проблеми. Пенсію я отримала, але пользуватися нею я не змогла, тому що всі магазини працювали тільки з налом. З хлібом ми стояли, були морозні дні, і ми стояли своєю сусідкою по 4, по 5 часов, щоб отримати 2 булки хліба в магазині. Жінка розповідає, який мали вигляд російські окупанти. Така армія, як російська хвальона. А ви би побачили, в чому вони взуті. Вони були взуті в резинових калошах. У мене тут теж столітньої давності такі калоші є. На них була форма, така вроді їх той формі 150 років стірана, вона перестірана. Ніна Павловська каже, у черзі в магазин до людей підходили російські військові. Вони підходили з автоматами, вони питали там. Ніхто ні разу не дав їм ніякої відповіді. Просто всі мовчали, всі боялися, вони з автоматами, вооружені. Як вони настроєні, хто їх знає. У Херсоні жінка проживала поблизу Чорнобаївки. Ніна Павловська каже, чула вибухи. Я проживаю в 3 кілометрах від Чорнобаївки. І її захоплювали раз 15. Мені з балкона дуже добре видно, як горів аеропорт, як взривалися там воїнська вертольотна частина. Як розповідає Ніна Павловська, люди жебракували, але не брали російську допомогу. Гуманітарки не було ніякої. Ні медицинської, ні гігієнічної, ніякої. Гуманітарку орки просто до Херсона не допускали. Виїхати з Херсона теж було невозможно. Треба було мати налічні гроші. Їх не було. Ніна Павловська каже, через брак ліків та проблеми зі здоров'ям виїхала до села Виноградівка на Хмельниччині, з якого родом. Тут востаннє була 3 роки тому. От щоб мені виїхати було з Херсона до Одеси, в Одесі ще поїзда ходили, щоб вибратися мені сюди, до Виноградівки, мені прийшлося заплатити 3,5 тисячі гривень. В окупованому Херсоні жінка має 3-кімнатну квартиру. Про ставлення місцевих жителів до окупантів каже. Всі тільки говорять, за чим вони сюди приїхали, їх ніхто тут не чекає. Визволення, від кого визволити? Ви уїдьте і ви визволите нас цим. У Херсоні, за словами Ніни Павловської, залишилися її син та онук, яким не вдалося покинути окуповане місто. Вікторія Мельник, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельниччина.